Всім привіт! З вами монети, українська версія. І ми сьогодні будемо розбирати копійки України номіналом 1 копійка, 2 копійки, всяких років, які обміняв в магазині. Так, ну тут, коли обмінював в одному магазині, то мені дали 60 копійок. Але тут їх набагато більше. Бо тому що я ходив ще по різних магазинах і тому обмінював. Ну що ж, давайте розкривати. Ось так це все виглядає. І я вже примітив. Ух ти! Це ж дві копійки 1993 року. Алюмінієві. Ну що ж, давайте розбирати оцю всю кучу копійок. І я посортую їх по всяким рокам і подивимось, що в мене з цього вийшло. Виглядає якось так. Скільки в мене тих монет? Ну, багато. Я зараз їх візьму, позбираю і підрахую. І візьму такі монети самі старі, покажу, скільки їх в мене є. І, до речі, в мене 2 копійки 93-го року, алюмінієвих теж немало. І тому я дуже радий, що їх знайшов. З самих старих монет я маю монету номіналом 1 копійку 1992 року. У мене їх є 3 штуки. І вони виглядають ось так. І ще є 2 копійки 1993 року. І всі 3 копійки це є алюмінієві. І вони виглядають на цій стороні якось так. На іншій ось так. І, до речі, одна, здається, навіть попалася рідкісна. І тому я теж дуже радий. Ось це було. Ну що ж, давайте зараз я порахую всі монетки і будемо робити підсумки за сьогоднішній день, навіть не день, а тиждень, так сказати. Я вже все підрахував, то й тому підсумки. Одна копійка 1992 року – 3 штуки. 2000 року – 5 штук. 2001 року – 5 штук. 2002 року – 1 штука. 2003 року – 0. Тобто я не знайшов ще таких. 2004 року – 6 штук. 2005 року – 2 штуки. 2006 року – 2 штуки. 2007 року – 5 штук. 2008 року – 4 штуки, 2009 року – 4 штуки, 2010 року – 2 штуки, 2011 року – 1 штука і 2012 року – 3 штуки. І в сумі це виходить на 40 копійок. Тобто в мене є 40 копійок номіналом 1 копійка, і я за них заплатив 40 копійок. Далі 2 копійки. 1992 року – 0 штук. Тобто я ще таких не знайшов і не маю. 1993 року, точніше, 3 штуки, 2001 року – 3 штуки, 2004 року – 5 штук, 2005 року – 5 штук, 2006 року – 2 штуки, 2007 року – 3 штуки, 2008 року – 3 штуки, 2009 року – 2 штуки, 2010 року – 1 штука, 2011 року – 1 штука і 2012 року – 2 штуки. Тобто в мене десь, ну не 10, а 30 копійок номіналом 2 копійки, і я за це все заплатив 60 копійок. Тобто в сумі це виходить, я заплатив 1 гривню за всі ці монети і знайшов навіть деякі рідкісні монети. І так не сказати, я пішов в плюс собі з того всього. І навіть як говориться, той хто шукає, той завжди знайде.
Ставте лайки, підписуйтесь на канали і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. І так, в мене є другий канал, ігровий канал, я ссылку на нього оставлю в описі. Так що, якщо цікаво, то підписуйтесь на мій другий канал. І всім пока!